На Буковині у гаражі підробляли французьку горілку. Правоохоронці виявили підпільний цех, де спритники 4 місяці розводили спирт і розливали його у пляшки з-під елітного напою. Покупців вистачало, чоловіки вже заробили понад 300 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження одразу за 2 статтями. Умільцям загрожує чималий штраф і конфіскація майна. Встановлюються канали збуту цієї продукції як на території області, так і на території України. При цьому використовувалась мережа інтернет, оскільки продукція реалізовувалась під виглядом продукції з duty-free, минуючи митні платежі.